пишається найбільше. Я, мабуть, найбільше пишаюся тим, що мені випало щастя бути учнем Валерія Олександрівна Григорія Дмитровича. Ну і Володя Гарбосов, мій побратим в одній нашій маленькій студії, сказав дуже добре, а просто я думаю, що ще мене що завжди захоплювало і захоплює в Галині Олександрівні Григорію Дмитровичу, що при всій тій твердій громадянській позиції, яка в них є, в них немає нічого такого гостросоціального. Ви подивіться, вони творили красу. І то та краса, яка була небезпечніша за будь-які там заклики, лозунги. Тому що вони вічно були в опозиції через те, що вони робили справжню красу. І це для мене, мабуть, найголовніше в тій школі Галини Олександрівни. І так сталося, що фізику я вивчав 10 років в школі, 5 років в університеті, 3 роки в аспірантурі, там довго відволікався. Там на дисертації, на все, але в кінці кінців це кілька недовгих років, які я пропрацював в майстерні Галини Олександрівни Григорія Дмитровича, все одно їх передавали ці 18 років навчання. Я в кінці кінців знов став художником. Зараз, ну, скажімо так, трошки на більш сучасному рівні на комп'ютерною графікою займаюся, але ви все одно перемогли. Я за це вам надзвичайно вдячний. Тому що я тим займаюся не для хліба, а для душі в першу чергу. І тому пісня я теж хочу такий своєрідний монолог художника. О, не рухайтесь, панно, я не просто дивлюсь на вас. Я творю ваш портрет із дрібних поцілунків олії. На моїм полотні завмирає скуйовджений час. І побачить вас Бог, так як я лиш вас бачити вмію. О, не рухайтесь, панно, будьте там, на одному стільці. Він скрипить під кодом, а під вами принишк, наче миш. Тільки пензель від хат у моїй ледь тремтячій руці. Та немов полотно під масками вгинається тиша. Полотно на мольберти натягнутий час не витримує ґрунту і фарбу життя не тримає. І вона обліта, ну а я бачу вас, тільки вас. І крім вас в цьому світі для мене нікого немає. О, не рухайтесь, панно, хай там час розганя свій візок. В нього є що втрачати, тож хай як вміє втрачає. Ну а я ще не квапив покласти останній мазок і в останнє піднести вам чашку осіннього чаю. О, не рухайтесь, панно, вже недовго і ще тільки раз. Жовтий пензлик, мов песик, лизне намальовану мрію. На моїм полотні завмирає скуйовджений час. І побачить вас Бог, так як я ж вас бачити вмію. І побачить вас Бог.